Доброго дня усім. Мене звати Сергій Гула, я заступник директора Центру історії Вінниці з науково-просвітницької роботи. І сьогодні у нас черговий випуск нашої традиційної рубрики «Friday Movie». Тема сьогоднішнього нашого розбору – це Вінницький м'ясокомбінат, або традиційно, як її називали з початком її будівництво, Вінницька беконна фабрика. Ось, власне, перед нами кадри початку будівництва самої беконної фабрики. Будівельні роботи розпочалися ще у 1928 році. Замовником будівництва виступила компанія «Добробут», підрядником виступило Всеукраїнське акціонерне товариство «Теплосила». І на початковому етапі було задіяно на будівництві біля 300 робітників. Потрібно сказати, що роботи велися доволі так не завжди організовано, м'яко кажучи, що, в принципі, було характерно, мені здається, для багатьох, скажімо так, об'єктів, які будувалися в Радянському Союзі впродовж його всього існування. Для прикладу, маємо спецзведення Вінницького державного політичного управління, тобто таємної поліції, де вони моніторили хід будівництва такого важливого стратегічного об'єкту, як Вінницька беконна фабрика, тому що насправді підприємство планувалося як такий важливий стратегічний об'єкт промисловості. Власне, що побачили, які недоліки побачили вінницькі чекісти при будівництві? Наприклад, те, що остаточний кошторис будівництва був не затверджений, а роботи вже стартували. Оскільки кошторис не затверджений, то зрозуміло, він міг збільшуватися. І підрядник особливо не дивився на те, які суми він витрачає. Наступною проблемою було те, що не всі креслення вчасно надходили. Тобто роботи вже стартували, а потім надходили креслення, як, що, де і будувати. Було взагалі відмічено такий певний комічний факт про те, що будували без креслень. Тобто креслення могли там надійти в кілька місяців пізніше, коли вже певний там частина об'єкту якогось вже була зведена. Тобто зрозуміло, що це могло попливати на якість робіт самих і на результат, і на загальну вартість будівництва цього важливого об'єкту. Перед нами бачимо рештування, закладка каркасу і виконання відповідних робіт. Бачимо, що будується із використанням технології залізобетону. В принципі, це в контексті радянської такої модернізації і індустріалізації. Доволі такий прогресивний метод будівництва, який використовувався, в принципі, і в усьому світі. Зрозуміло, що багато технологій при будівництві, особливо заводів, використовувалися саме за кордоном. І багато таких промислових гігантів та об'єктів, таких відомих радянських п'ятирічок, вони саме були проекти скопійовані із західних аналогів. Перед нами кадри вже з фінальними роботами по завершенню останнього приготування до відкриття самого заводу безпосередньо. Завершено будівництво у 1930 році. У вересні цього року вже завод стартував і розпочав свою роботу. Загалом сама фабрика збудована у дусі такого радянського конструктивізму. Ставка робилася на механізацію та електрифікацію взагалі всіх головних виробничих процесів. І зрозуміло, що це мало свої, очевидно, переваги, але також використовувалося і з пропагандистською метою, що ось радянська влада може будувати, скажімо, такі підприємства не гірше, так, ніж закордонні аналоги. Перша продукція Вінницького м'ясокомбінату була випущена вже наприкінці 1930 року, на початку 1931 року. Загалом це було одне із провідних підприємств промисловості харчової всієї української Соціалістичної Радянської Республіки. І для Вінниці це було таке важливе підприємство, яке давало роботу багатьом вінничанам. Наприклад, на 1932 рік на м'ясокомбінаті працювало 927 працівників.
Але соціальна сфера бажала кращого, тому що спочатку були облаштовані власне виробничі потужності, і лише згодом упродовж всіх 30-х років потрошку розбудовувалася соціальна інфраструктура. І, наприклад, вже на 1940 рік територія всього комплексу виробничого і соціального була облаштована. Врешті був збудований клуб, їдальні, дитячий садок, ясла, а також житлові будівлі для робітників та службовців. Наразі ми вже розібрали дві коротенькі хроніки і переходимо до третьої. Власне, цей фрагмент починається з того, що в кадрі виробничі потужності Якушинецького радгоспу, який готує сировину для Вінницької буковної фабрики. У кадрі ми бачимо велику кількість поголів'я свиней та великої рогатої худоби. Зазначимо, що Вінницький м'ясокомбінат, а початкова буковна фабрика, вона виготовляла різноманітну продукцію – це м'ясо, ковбасні вироби, консерви, м'ясні напівфабрикати, кулінарні вироби та, власне, згодом навіть сухі корми для колгоспів та радгоспів. Потрібно сказати, що перша продукція пішла фактично в використання вже в 1931 році. У 1934 році підприємство перетворили на комбінат. Цікаво, що якраз до початку німецько-радянської війни фабрика вже максимально зміцніла і розвинула свої потужності. І в цей момент радянська влада, коли зрозуміло вже необхідно було відступати, дала диверсійні завдання для того, щоб знищити виробничі потужності м'ясокомбінату, аби вони не дісталися ворогу. Органами НКВС були залишені агенти, які заклали відповідні заряди і мали вивести з ладу такі важливі вузли, як компресори, трансформатори. А котельню мали знищити шляхом допуску критичного тиску пари у котельні. Потрібно сказати, що не все вдалося, тобто пошкодження були невеликі, не фатальні для самої фабрики, і досить швидко окупаційна адміністрація разом із органами місцевого самоуправління швидко налагодили діяльність заводу, і він почав працювати. Зрозуміло, що він працював фактично на ворога, так, на армію Вермахту, але це давало змогу вінничанам працювати і отримувати яку-на-яку платню і можливість себе прогодувати і свої сім'ї. У 44-му році під час вигнання нацистів із міста інфраструктура міста була зруйнована і, зокрема, постраждала бекона фабрика. Згодом вона була відновлена і змогла наростити свої довоєнні потужності. Врешті в 60-70-х роках якраз, можна сказати, такий пік могутності цього м'ясокомбінату. В 1971 році підприємство нагороджується таким знаковим на той момент орденом Жовтневої революції, що показувало значимість беконної фабрики, а власне вже комбінату, для всієї переробної галузі Радянського Союзу. З початком 90-х років не найкращі часи для Вінницького м'ясокомбінату. Не витримує ринкових умов економіки, конкуренції. Фактично підприємство переходить у стадію стагнації. Важливо відмітити, що м'ясокомбінат значну частину своєї продукції виготовляв для потреб військово-промислового комплексу, тобто для війська. І зрозуміло, з розформуванням союзних збройних сил такі виробничі потужності не змогли вчасно переорієнтуватися. Певний час він зміг виготовляти деяку продукцію, але вже на 2010 роки фактично підприємство припиняє свою діяльність і його перекуповують, і в 2018 році його остаточно закривають. Ну, всі вінничани знають, що на сьогодні м'ясокомбінат вже не існує, а на його місці функціонує зовсім інший об'єкт.